В Україні знову оголосили штормове попередження. Про це попереджає державна служба з надзвичайних ситуацій. За прогнозами синоптиків у більшості західних областей на дорогах подекуди буде слизько на півдні буде сильний вітер. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці, не ходити попід розлогими деревами, а також триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач.